США обіцяють захистити союзників від провокацій КНДР. Міністр оборони США Джеймс Меттіс підтвердив непохитну підтримку Сполученими Штатами своїх союзників, Японії і Південної Кореї, на тлі провокаційної поведінки Пхеньяна, повідомляє Укрінформ. Наша безпека є взаємопов'язаним процесом, і ми говоримо в один голос, коли мова йде про відповідальність КНДР. Зобов'язання Америки щодо захисту Республіки Корея і Японії, двох наших шановних союзників, залишаються непохитними, оскільки ми усвідомлюємо, що, коли разом, ми сильніші, зазначив глава оборонного відомства США. Також Меттіс підкреслив, що всі три країни мають намір створити такі відносини в сфері оборони, які будуть орієнтовані на майбутнє на основі взаємної поваги і загальних цінностей. Раніше міністр оборони Японії Іцунорі Онодера заявив, що загроза з боку Північної Кореї зросла до критичного рівня і США, Японія і Південна Корея мають вирішити це питання негайно. За матеріалами сайту News.com.